В аэропорту Борисполь пограничники задержали россиянку, которую разыскивал Интерпол по заявке России. 30-летнюю женщину обвиняют в причастности к ИГИЛ. В Украину она прибыла сегодня утром рейсом из Иордании с 4 детьми. В нашей стране планировала получить статус беженки. Но в нацполиции говорят, россиянке, скорее всего, его не предоставят. Вскоре состоится суд, где будет принято решение о ее экстрадиции. Є запит від бюро Інтерполу Російської Федерації про її розшук за членством в терористичній організації ІДІЛ, куди вона вступила у 2015 році. Вона прилетіла в Україну з 4 неповнолітніми дітьми. Наразі найближчим часом буде рішення суду про її арешт та екстрадицію до Російської Федерації за запитом Росії.